Численна делегація зі Славутчини відвідала Хмельницьку атомну електростанцію. Депутати районної ради, сільські голови, працівники райдержадміністрації знайомились із роботою потужного підприємства, частка виробленої продукції якого в загальному обсязі товарної продукції області складає 22,7%. Лише за 10 місяців поточного року атомною станцією перераховано до бюджетів усіх рівнів та фондів понад 308 мільйонів гривень. З них міському бюджету Нетішина дістав 68,3 мільйона. Та оскільки станція є об'єктом підвищеної небезпеки, членів делегації перш за все цікавила ця сторона питання. Хмельницька атомна станція – це одне із бюджетоутворюючих підприємств Хмельницької області. По-друге, не треба говорити сьогодні про важливість цього об'єкту, тому що сьогодні в цей період енергетичної безпеки, це, я думаю, що взагалі дуже суттєво і для області, і в цілому для нашої держави. Ну і по-третє, знову ж таки, людей сьогодні дуже тривожить, скажімо, особливо ті, що знаходяться на території, проживають на території зони спостереження, 30-кілометровій зоні, то, звичайно, вони стурбовані тими якимись такими часом слухами, що десь радіація, там десь якісь викиди, то якраз оце знайомство прояснить цю ситуацію. Працівники станції змогли максимально наближено ознайомити з роботою атомного об'єкта. У навчально-тренувальному центрі вони продемонстрували відпрацювання персоналом умовної аварії протікання першого контуру. Цей повномасштабний тренажер дає можливість персоналу довести до автоматизму психомоторні навички в разі виникнення будь-яких аварійних ситуацій. Кожен працівник станції проходить 160 годин таких навчань, результати яких детально аналізуються і впливають на оплату праці. І перше, що кидається у вічі навіть не фахівцям – це організованість, чіткість і високий рівень професіоналізму персоналу станції. Славутчани відзначили це в першу чергу. Наскільки все тут чітко, дисципліновано і правильно, просто не можна заздрити, радуюся за таку організацію. Екскурсія підтвердила, що об'єкт безпечний. Я в свій час попрацював тут 20 років в пожежній охороні, то я вважаю, це досить безпечний об'єкт, не гірше, ніж у нас багато потенційно небезпечних об'єктів. Сьогодні перший енергоблок працює на 100% потужності. На другому йде 34-та доба планового ремонту, який завершиться за 2,5 тижні. У загальному виробництві електроенергії атомними станціями частка Хмельницької атомної складає 8%. Кожна 12-та лампочка, що світиться в Україні, запалюється від електроенергії, виробленої на ХАЕС. До того ж, вона має найвищий показник із ефективності виробництва серед інших атомних станцій. Але у грудні 2018 року закінчується ресурс першого блоку, і персонал станції уже проводить роботи із оцінки його безпеки для продовження строку експлуатації. Нагадаємо, що для Рівненської АЕС термін роботи блоку продовжили на 20 років, на Запорізькій – на 10 років з можливістю подальшого продовження. Оглянули славутчани і третій енергоблок, готовність якого складає 70%. Денонсація договору на добудову блоку із Росією через політичні події та підписання подібного концептуального рішення із Чехією залишає проблему актуальною. ХАЕС уже замовила проєктантам техніко-економічні обґрунтування. Рішення про добудову мають приймати на рівні уряду та парламенту. На станції вірять, що це можна буде зробити. В цьому їх утверджує досвід Словакії, де через 20 років від початку будівництва запустили атомний блок. Доволі змістовною та інформаційно насиченою була зустріч делегації із генеральним директором ВПХС Миколою Панащенком. За допомогою графіків він проілюстрував і прокоментував показники роботи станції. При цьому зазначив, що вся ця інформація є доступною для ознайомлення, варто лише зайти на офіційний веб-сайт ХАЕС. Що стосується безпеки станції, то у цьому році не зафіксовано жодних порушень, зазначив Микола Панащенко. Останні були у 2004 році на першому енергоблоці та у 2006 на другому. Загальна кількість порушень, що сталася через помилки персоналу за весь час роботи станції, складає 62 випадки. За останні 11 років таких було 4. Аби уникнути цього, а також технологічних порушень, на станції проведено понад 2 тисячі коректуючих заходів. Детально зупинився генеральний директор і на радіаційній безпеці, що знаходиться під постійним контролем і не має викликати ні в кого занепокоєння. Адже і викиди, і гамафон, і забрудненість повітря
повітря знаходяться в межах норми. Чіткі і надійні вимірі спростовують чутки, що іноді поширюються серед населення про нібито небезпечні викиди. Тож об'єктивність, оперативність і доступність інформації про роботу станції особливо важать для мешканців Славутчини, які проживають у безпосередній близькості до станції. У нас в районі дві треті району перебуває в зоні спостереження. Це крім Березівської громади, яка на сьогоднішній день створена, всі решта населені пункти, а це 54 перебувають в зоні спостереження. Тому населенню ми повинні доносити ту ситуацію, яка складається на атомній станції, щодо безпеки, щодо її роботи. Разом з тим громади хочуть, аби держава належно компенсувала ризики проживання поблизу ядерного об'єкта. Атомні станції перераховують кошти на ці потреби до держбюджету, але вони не доходять до громад. Бо навіть на елементарне, на вуличне освітлення не у всіх сільських радах є кошти, не кажучи вже про більш серйозні вкладення. Ми входимо в 30-кілометрову зону. Поки що користі ніякої ми від цієї 30-кілометрової зони ризику не маємо. Освітлення вуличного в нас поки що немає. Через те, що ми дотаційна сільська рада і своїх достатніх коштів ми не маємо на розвиток цієї інфраструктури. Це зовсім не ті кошти, які можуть справді поліпшити інфраструктуру, я ще раз повторю. Навколо атомної станції. Атомна, мабуть, в повному обсязі відшкодовує кошти, яка повинна. А от куди вони діваються, і як на мій погляд, ці кошти повинні йти напрямік атомна і населення, а не через Кабмін. Тому що ми так і будемо сидіти. Електрифікація трошечки бажає кращого в селі, тому що лінії вкрай плачевному стані по селу, напруги для населення не вистачає, напруга на лінії споживачів буває падає до 170-180 вольт, це горять побутові прилади, люди скаржаться, особливо це зимовий період, вечірній час. Атомна станція до цього відношення не має. Вони, наскільки ми знаємо, свої кошти, які вони перераховують справно, я так зрозумів, вище стоячої організації НАЕКу, яка потім направляє ці кошти на розвиток громад. А вже як воно там далі, дехто їх розподіляє. Інші сільські голови відзначають об'єкти, які вдалося збудувати, реконструювати за кошти субвенцій на розвиток 30-кілометрової зони ХАЕС. У Поляні у 2006 році збудували міст через Горень, у Крупці – утеплили амбулаторію. Цього року планують за субвенційні кошти у Старому Кривині електрифікувати мікрорайон села. Дуже розраховують на дотацію і в Поляні. Наша сільська рада працює по капітальному будівництву постачання в селі Полянь. Це проект, вартість якого 2 мільйони 600 тисяч, і він був все-таки розрахований на ці кошти, щоб ми отримаємо субвенції. Ми на них сподіваємось, тому що ми будуємо, тендер проведений, і ми будуємо тільки за власні кошти. Сільська рада от зараз витратила вже на це будівництво з бюджету сільської ради 500 тисяч. Завершився насичений день депутатів, сільських голів та управлінців Славутчини знайомством із Нетішинським краєзнавчим музеєм. Він справив на відвідувачів неабияке враження, для декого став справжнім відкриттям.